спортивно, незалежно. Так тримай. Запалюємо в серці. Розвіємо медвіж. Щасливим бути можна. Здоров'я, хто присвищує. Всеукраїнський молодіжний соціально-екологічний фестиваль «Біле озеро» вітає вас! Міністерство молоді та спорту України. Організаційна підтримка – Міністерство освіти і науки України. Київська обласна державна адміністрація. Переяславська міська рада. Університет імені Григорія Сковороди у Переяславі. Головний організатор – Республіканський культурно-освітній центр «Молодь України». І ми з задоволенням запрошуємо на цю сцену заступника голови міської адміністрації Степаненко Оксану Серафімівну. Виконуючого обов'язки ректора університету імені Григорія Сковороди у Переяславі Бондаря Віталія Вікторовича. Народного артиста України, голову відбіркового журі фестивалі, керівника гурту Кобза Євгена Коваленка. Та автора керівника проєкту, директора Республіканського культурно-освітнього центру «Молодь України» Косицького Сергія Миколайовича. Слово надається заступнику голови міської адміністрації Степаненко Оксані Серафімівні. Доброго всім гарного, погожого вечора. Я відчуваю стільки позитивних емоцій. Дійсно, молодь – це не спокій, дійсно, молодь – це азарт, дійсно, молодь – це майбутнє. Надзвичайно щиро вдячна всім організаторам, які причетні до цього дійства. Надзвичайно приємно, що приймаю університет. Всіх вітаю. Найкращі вітання від міського голови В'ячеслава Володимировича. Нехай щастить білому, романтичному, чудовому озеру. Успіху вам і гарних днів фестивалю. Дуже дякую. Тепер до слова запрошуємо виконуючого обов'язки ректора університету імені Григорія Сковороди у Переяславі Коцу Віталія Вікторовича. Гості, щиро вітаємо вас у наших стінах. І я думаю, що ви вже, мабуть, відчули, особливо учасники фестивалю, які вже вкотре приїжджають до стін нашого навчального закладу, який дух тут перебуває. Це дух історії, дух культури, адже на Переяславщині, в нашому древньому місті, і формувалася якраз ота українська державність. Тому я, коли зустрічаю завжди такі заходи, і щиро запрошую всіх до подальшої співпраці, і хочу, щоб наш заклад, щоб були найкращі враження від нашого закладу, і щоб оцей дух молодості і з одного боку, і дух оцей історизму і державотворчості, він був пройнятий. Адже національно-патріотичне виховання молоді – це є важливим аспектом розвитку нашої держави. Тому я щиро вітаю
і щиро пишаюся тим, що такі заходи проходять в нашому університеті. Я вітаю всіх учасників і бажаю успіхів їм в подальших всіх починаннях. Надаємо слово народному артисту України, голові підбіркового журі фестивалю, керівнику гурту Кобза Євгену Коваленку. Добрий день, шановні глядачі, які в залі. Добрий день, колеги мої дорогенькі. Я знаю, що сьогодні на сцені сама найкраща, найталановитіша молодь нашої України, які, подивіться, симпатичні обличчя, які вони здорові і радісні. Я думаю, що цей фестиваль тільки надасть і всім молодим людям наснаги для того, щоб вони вели здоровий спосіб життя. Ну, а ми тільки доповнюємо тим, що робимо мистецькі заходи, співаємо нових пісень, танцюємо нові танці, робимо все для того, щоб через мистецтво в нас просто окриляло дух нашої творчості. Наснаги вам і фестивалю безмірних років існування. Щиро дякую, Володимире. Слово автор та керівник проєкту, директор Республіканського культурно-освітнього центру «Молодь України», заслужений діяч мистецтв України Козицький Сергій Миколайович. Шановні колеги, шановні жителі, шановні студенти прекрасного університету, чудового колективу університету, чудового нашого, можна сказати, виконуючи обов'язки ректора Віталія Вікторовича, тому що ми дуже поважаємо теж молодий, як і вся молодь, яка зібралася до всієї України. Він дуже підтримує нашу молодь, підтримує молоде покоління, тому що за молоді це майбутнє. А молодь – це те, що в нас нове, це майбутнє. І тому 20-й фестиваль, так вийшло, що проходить в Переяславі. Це ми вже втретє проводимо цей фестиваль в Переяславі. Чому саме Біле озеро і чому Переяславі? Тому що перше поселення ще до Переяслава було Біле озеро. Тому і так Богу, мабуть, угодно, що ми провели в цьому прекрасному місті з прекрасним мером Саулком, дуже чудовим заступником його теж і тою командою, яка прийшла нова, яка хоче зробити все, щоб Україна розвивалася, щоб Україна об'єднувалася. А це все залежить від вас, від молодих і від нас, того покоління, яке буде вас підтримувати. А з такою командою, яка приїздить, а це з усієї України творча молодь, ви побачите, які прекрасні виступи. Я не буду перераховувати, скільки вже зірок у нас народилися на нашому фестивалі. Ви побачите це в інтернеті. Ми будемо розповідати, а вам хочу велику подяку все-таки. Велику подяку, перш за все, виконуючому обов'язки ректора. Дай Боже, щоб і всім вузам так везло з таким ректором, як у Переяславському університеті. Дай Боже, і вам, всім учасникам, і молоді, і Саулку, ми дуже вдячні, тому що він теж такий молодий, такий крепкий, такий, знаєте, толковий. Нова команда прийшла, по-новому будуть працювати. Я також вдячний Валентині Валеріївні, тому що Валентина Валеріївна також дуже підключилася до нашого фестивалю і дуже добре нам допомагала. І разом ми, весь університет, всі колеги, зробили цей фестиваль. І дай Боже, з Божою допомогою, щоб він був постійний, щорічний, можу вас вже просити. Дай Боже, щоб все було добре. З 20-м фестивалем всіх вас і нас вітаємо. А саме головне, щоб ви і ми були здорові, щасливі і багаті. Боже. Thank you.
озера, музика наших сердець. Ми сьогодні разом з творчою молоддю України складаємо справжню оду рідній землі. Наші серця б'ються отак з пульсом планети. Отак з твоїм пульсом. Сьогодні, у 20-й ювілейний рік, фестиваль гостинно приймає історичне місто українського гетьманства Переяслав. Рівненська область, де брав свій початок фестиваль, передає естафету. На Переяславщині також є Біле озеро, що дуже символічно. Низький уклін господарям цього чарівного краю. Хай Господь благословляє його мешканців щедрими плодами праці, добробутом і щирою любов'ю до своєї землі і один до одного. Миру, щастя і здоров'я! Шановні друзі, і вже за доброю традицією фестивалю концертну програму розпочинає голова відбіркового журі фестивалю, художній керівник легендарного гурту «Кобза», народний артист України Євген Коваленко. Ваші аплодисменти! Чудова в нас пісня в Україні, вона вже живе багато років. І колись я особисто був першим виконавцем цієї чудової пісні. Ми з ансамблем «Кобза» провезли її по світу і все одно повернули на землю. А пісню цю написав чудовий наш композитор, з яким ми мали радість співпрацювати, Микола Мозговий. І пісня називається «Моя земля». Про нас з вами і про нашу чудову землю. Край, ще вона називається. Край.
Дякую. Ми тим часом продовжуємо. Переможниця всеукраїнських конкурсів вокалу UA та ProFest Хижняк Даша, ваші оплески! Кто из вас такой, на кто пишет?